Конгрес Сполучених Штатів схвалив допомогу Україні на суму в 61 мільярд доларів. А тим часом на фронті РФ гатить скабів по Часовому Яру. Ворог невпинно намагається захопити місто на Донеччині. Задля цього перекинули частину військ з Куп'янського напрямку. Чи вистоїть місто? Та ЗСУ діють і вдало нищать командні пункти противника у Бахмуті. Про стан справ на передовій та який обсяг озброєння отримає українське військо вже найближчим часом – про це та не тільки у цьому випуску каналу «Січас». Підпишіться на нас, більше подробиць – далі. Отже, це нарешті сталося. Довгоочікувану допомогу на 61 мільярд доларів ухвалили в Конгресі США – за 310 голосів. Далі наступне рішення за Сенатом, і там буде остаточне голосування. З великою ймовірністю установа зробить те ж саме, і документ відправлять на підпис президенту Байдену. Крім того, Україні передадуть заморожені активи РФ, яких в США налічується близько 5 мільярдів доларів. Варто згадати, проголосований проєкт 8035 був поданий командою спікера Майка Джонсона від Республіканської партії. До того, впродовж 4 місяців республіканці блокували проєкт адміністрації Джо Байдена, до якого, крім допомоги, було включено питання посилення заходів проти незаконної міграції. Пояснити зв'язок України та мексиканських шукачів притулку було непросто. Втім, як бачимо, питання міграції в порядку денному палати на суботу 20 квітня не було. Пентагону потрібно менше тижня, щоб доставити деякі види зброї до України, а саме ППО – 155-міліметрові снаряди для гаубиць та боєприпаси для артилерії середньої дальності, пише видання The Washington Post. Це необхідне для України почнуть доправляти щойно законопроєкт пройде через голосування в Конгресі, що вже сталося. Як додає американське видання, Міноборони США почало збирати обсяг допомоги ще до голосування, щоб прискорити процес відправки. Тим часом росіяни продовжують проводити штурми поблизу Часового Яру, але протягом останніх кількох діб успіхів не мають. Так ситуація на Бахмутському напрямку описує військовий Юрій Федоренко. Окупанти стирають кабами Часів Яр з лиця землі. Будинок за будинком, вулицю за вулицею. Великі надії захисники міста покладають на сьогоднішнє ухвалення в США законопроєкту про виділення військової допомоги Україні. Далі цитую. Чи будуть вони поповнювати резерви? Так, будуть. Чи будуть вони намагатися виконувати завдання до 9 травня, незважаючи ні на що та втрати? Так, будуть. Чи зможемо ми їх утримати? Так, зможемо, підкреслив Федоренко. Нині армія РФ знаходиться в кількасот метрах від населеного пункту. Відомо, що ворог нині перекидає додаткові сили з Куп'янського напрямку, де не зміг досягнути успіху. Це логічний абсолютно крок з військового погляду, тому що Куп'янсько-Лиманський напрямок – це найбільш східна ділянка фронту. І їм там насправді не дуже зручно атакувати, бо там Серебрянський ліс знаходиться, зазначив військовий експерт Павло Нарожний. Проте швидкого захоплення Часового Яру очікувати не слід, вважають в естонській розвідці. Місто добре укріплене і з ЗСУ успішно відображають наступи противника. Водночас, за прогнозами естонців, ЗСУ будуть змушені поступово відходити з цих позицій, де немає можливостей для оборонних дій. У зв'язку з цим Україні потрібна підтримка партнерів у поповненні боєприпасами. Але залишити увагою наступну жирну ціль, попри брак боєприпасів, українські сили не могли. В Бахмуті ракетами «Хаймерс» вдарили по командному пункту Росармії з 331-го парашутно-десантного полку 98-ї дивізії. Його розмістили в двоповерховій адміністративній будівлі в центральній частині міста. В результаті удару закобзонили 8 офіцерів. Далі – південний відтінок фронту. На тимчасово окупованій Херсонщині росіяни здійснили 7 штурмів в напрямку плацдарму біля Кринок. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Військові зазначили, що росіяни, зазнавши втрат, відійшли на свої вихідні позиції. Але маємо власні втрати серед техніки. «Нью-Йорк Таймс» повідомило, що за останні 2 місяці російські війська вивели з ладу 5 із 31 американських танків «Абрамс», переданих українській армії. Найважливішим засобом ураження бронетехніки стали дрони. Натомість 79-та бригада опублікувала кадри наслідків кількомісячних штурмів Новомихайлівки. Понад 3 сотні знищених одиниць техніки агресорів. Щоб захопити цей населений пункт, кремлівські вояки зосередили на вузькій ділянці фронту відразу 10 своїх бригад і полків загальною чисельністю до 30 тисяч бійців і щодня атакують.
Бої за село тривають. Весь район Мар'їнки залишається активним і насиченим бойовими діями. Зокрема, Георгіївка, яка є на шляху до важливого міста Курахове та Побєда. Та разом з тим, нестача систем ППО не тільки відображається в мирних містах, а й на передовій теж. Аналітики з Американського інституту вивчення війни вважають, що ця проблема дозволяє росіянам швидко просуватися на фронті за підтримки повітря. А поки президент України Володимир Зеленський заявив, що найближчими місяцями Україна підпише двосторонні безпекові угоди з США, Норвегією та Швецією, а також з країнами Балтії. За його словами, це станеться у травні-червні. Весь цей об'єм потужної допомоги є в двосторонніх угодах. Яскравий приклад – Німеччини. Допомога розміром 7 мільярдів євро на рік – це дуже серйозна підтримка для України, наголосив глава держави. Тож, які ваші ставки, наскільки зміниться фронт після отриманого нового озброєння від американців та що може бути передбачене в безпековій угоді в США? Відповіді залишайте в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Чому пакети військової допомоги були розділені окремо Ізраїлю, Україні та Тайваню? Невже готують сюрприз Путіну? Про це ми поговорили з експертами. Не пропустіть, продовжуйте перегляд. Кажется, лед тронулся в вопросе предоставления помощи Украине и Израилю. Спикер Джонсон дал очень громкое заявление, обещание о том, что 20 апреля уже вынесет законопроект о выделении помощи для стран после 5 месяцев задержек. Как вы думаете, ждать ли еще каких-то сюрпризов, или уже, наконец, американцы закроют этот вопрос? Ну, есть шанс, что закроют. И, кстати, опять же, иранская атака на Израиль, она очень сильно этому поспособствовала. Да. В этом смысле иранцы преподнесли Путину такой очень, значит, неприятный сюрприз. Дело в том, что блокировали же помощь республиканцы, но республиканцы, которые вполне, так сказать, сейчас, ну, в среднем, да, там, гораздо более равнодушны к проблемам Украины, чем демократы, при этом одновременно гораздо более чувствительны к проблемам Израиля. Это исторически сложилось, республиканцы всегда на стороне Израиля. Значительная часть их электората, так называемые evangelicals, евангелисты, значит, или, как, наверное, надо перевести, евангелические христиане, так лучше. Mm-hmm. Вот, они, для, ну, они по религиозным причинам, они на стороне евреев, на стороне Израиля очень, очень активны. Да, поэтому уже десятилетиями складывалась республиканская традиция помогать в любой сложной ситуации, так сказать, беги помогать Израилю. Вот, это мобилизует твоего собственного избирателя, это им выгодно, республиканским политикам. И в ситуации, когда Израиль бомбят, ну, вот, знаете, крупнейший в истории человечества авианалет, да, обстрел, значит, в этой ситуации республиканцы уже не могут себе позволить блокировать этот пакет помощи. А пакет ведь изначально был связан, Байден же его связал еще полгода назад, да, то есть одним законопроектом и одновременно помощь и Израилю, и Украине. И чтобы не помогать Украине, а помочь Путину, да, вот трамписты блокировали этот законопроект. Но теперь республиканский избиратель встает на дыбы. Вы что, обалдели, что ли? Израиль, наш любимый Израиль, так сказать, бомбят, а вы там блокируете помощь Израилю. И республиканцам приходится развязывать, так сказать, запускать этот процесс. Правда, Джонсон все-таки сделал, так сказать, подложил свинью, а он разделил помощь Украине и помощь Израилю, да, да, значит, на два отдельных законопроекта. Но тем все не менее, вложил в разные пакеты, да. Да, да, но тем не менее, поскольку они изначально были связаны, он двинул, изначально двинулись оба, и теперь есть шанс, что все-таки проголосуют. Ну, то есть Израилю точно не надо заморачиваться, израильский пакет будет проголосован. Вот. По Украине такой уверенности у меня нет, но шанс все равно гораздо выше, чем был до вот этой иранской атаки, когда пакеты, оба пакета просто лежали там мертвым грузом, а республиканцы их игнорировали. Да, Аббас, еще появилась информация. Лавров, давайте с этого. Лавров дал интервью российским СМИ. Что он сказал? Российская Федерация не будет прекращать военные действия в случае начала переговоров, потому что веры Киеву никакой нет, говорит он.
Потом поддержал китайский мирный план, заявил, что у Российской Федерации нет плана нападать на европейские страны. Рассказни про наши планы нападать на НАТО – это попытка Запада напугать своих избирателей, чтобы продолжать прежний курс. Как вы думаете, активизация вообще вопроса переговоров о чем свидетельствует, чего хочет Российская Федерация? Ну, а тут как раз второго дна нет. Они хотят переговоров. Они понимают, что они не могут воевать до бесконечности. Ресурсы страны истощаются, ресурсы режима. Даже не ресурсы страны, наверное, я неправильно сказал. В стране есть все ресурсы, необходимые для того, чтобы воевать десятилетиями. Вот, там есть людские ресурсы, есть интеллектуальные ресурсы, есть экономические ресурсы, природные ресурсы все есть. Просто режим, он настолько уже неэффективен, настолько исчерпал себя, что он не в состоянии эти ресурсы мобилизовывать эффективно. Mm-hmm. Вот. То есть война какую, в том виде, в каком она ведет, она при том, что граждан в стране, жителей в стране там, ну, в три раза больше, чем даже чуть больше, наверное, да, чем в Украине, а мобилизовать их на войну они не могут. Да? То есть режим, в принципе, не может найти необходимое количество ресурсов для того, чтобы до бесконечности воевать. И, конечно, они это прекрасно понимают, поэтому они понимают, что если будут воевать до бесконечности, это закончится революцией. То есть тоже тем же самым, чем закончилась Первая мировая для Российской империи. И поэтому они хотят переговоров, они хотят завершения войны. Другое дело, что, конечно, они хотят это на их условиях, хотят, чтобы итогом войны стало, ну, что-то, какая-то конфигурация, которую можно будет продать российскому избирателю и российским элитам как победу. То есть Путину крайне важно поддержать, жизненно необходимо, я бы сказал, поддержать свое реноме как победителя. Как человек, который, как политик, который никогда не терпит поражений. Это, по сути, единственный источник легитимности для него. Другие не работают. И поэтому они... То есть я к чему вот про это? К тому, что их желание, значит, завершить войну, оно абсолютно искреннее, потому что воевать до бесконечности они не могут. Но при этом не надо... думать, что они готовы на любых условиях. Нет, они хотят на своих условиях завершить войну. Повторюсь, потому что иначе, если Путин не зафиксирует...